Друзі, всіх вітаю! 11 жовтня ми з Растю приїхали в Кароліна Бугас. Якщо вірити качці, то сьогодні останній день, коли в Одесі температура повітря така літня, можна сказати, 23 градуси. Завтра качка каже, що буде дощ, і після нього температура буде знижуватися, і прийде в Одесу справжня осінь. Ми подивимось. Сьогодні ми приїхали в Кароліна Бугас. Ну, не знаю, чи останній раз в цьому сезоні, чи ні, не будемо загадувати. Ходімо на море і будемо по дорозі все обговорювати з вами. Зараз я вам покажу Растіньку. Растюня, добрий день! Ти впізнала Кароліна Бугас? Звісно, впізнала. Вона вже вийшла з електрички і біжить вже до морічка, біжить все. Вона все знає, всі дороги. Взагалі-то сьогодні повинно бути яскраве сонце, 23 градуси. Ну, подивіться на цю яскравість. Цю яскравість. Де? Ми з-за цього і приїхали. Думаю, погода хороша. До речі, пам'ятаєте, тут був такий міні-риночок. Ну, не міні-риночок. Ну, щось продавали. Зараз вже ні. Ось. Так що, я подивилася, що каже качка. Повірила їй в черговий раз. І приїхала. Щоб ми не потрапили під дощ. Оце буде весело, да? Ні, ну, якщо подивитися отак назад, то ззаді он небо більш-менш. В маринках, але не в чорних. Так, ну ходімо на море. Може, хоч трошки пройдемось та підемо на автобус. Ну, оце приїхали, да, Растя? Ну, нічого. Ми любимо пригоди, тому вже як буде, так буде. Все зачинено, ніде нікого. Тут теж був такий магазинчик, бачите, зачинено. Ну, а дійсно, для кого ж, кому ж продавати, якщо нема нікого. По обстановці, що я хотіла сказати. Вчора ж знову були тривоги, вибухи. І десь біля Одеси, в якесь фермерське господарство, було влучання і загинули троє. Троє загибло людей. Жах якийсь. Я не знаю, я в шокі. Коли читаю ці новини, мені аж не віриться, що, що таке може бути. Ну, о Боже. Вон якась собачка попереду. І вона вже гавкає. Чи на нас, чи не на нас, я не знаю. Ну, це зараз, коли нема людей, коли собаки голодні, то вони можуть все, що завгодно, що в них в голові там коїться. А в мене Растя. Растя ж вона як провокатор, як червона тряпка для бика. Ну, я взяла таку маленьку кісточку з зоомагазину. Зараз я предвіділа це, що можуть бути собаки. Кину зараз. Це хороша собачка, і вона боїться Растю. А ми їй кинули косточку. Растя, відійди, хай буде собачці. А вона не захотіла, вона підійшла, її понюхала і пішла. Оці кості з зоомагазину, їх ніхто не хоче їсти. Подивіться, Растя, ні, таке добро потрібно нам, да, Растя? Забрала. Растя, ну чого ти така жадна? Ти ж не будеш. Растя, зрозуміли ви? Все, не дає. Ох, я Растя, у мора, ну. Несе. А дай собачки. Дивіться, що вона робить. Зрозуміло, я так і знала, що вона прикопає. Растя, ну чи ти така жадна? Собачка голодна, Растя. Ну ти ж не будеш її їсти. Все, прикопала. Я не можу це, Растя. Друзі, на березі нікого нема. Один рибалка. Добре, що хоч він є. Хмари, рибалка і все. Більш нікого і нічого. І удочки. Ловлять рибу, рибаки. І ніхто не купається. Ну що це таке, а? А ми ж то приїхали купатися. Да. А в Одесі, напевно, аншлаг на пляжах. Та ні, якщо таке небо, то аншлага і в Одесі нема. Подивіться, ну все чорним чорну. Боже, качка, коли ти навчишся казати правду, а? Ну як можна так брехати постійно?
бреше, ну і не красніє. Моречка, привіт! Як ти? Боже, яка красива водичка. Навіть з хмаринками вона дуже красивого кольору. Друзі, у нас вже склалася традиція. Перед дорогою довгою, що ми робимо? Вірно, ми п'ємо каву. Каву від магазину 25 Кава Ростерс. Саме ця кава надає сил, енергії, настрію. Растя, іди. Кофі тайм. Растя вже побігла, там йшла якась дитинка з собачкою чи що. Растя пішла, хто тримає ланжерон, хто тримає Кароліна Бугас, це все робить Растя. Друзі, за вас, за цей прекрасний день. Дякую, качка, 23. Все. Сонечко, все світить, поїхали. Промокодом НАТО 20, да. Ви маєте 20% знижки на будь-яку каву з цього магазину, крім дріпів, комбо і наборів. Ссылочку на магазин я залишу в першому коментарі під цим відео. Ще раз за вас, за сьогоднішній день і за наше прекрасне море. А взагалі-то, друзі, ви знаєте, що, в чому прелість осені? Що ніхто не знає, що в тебе в термосі. Чи то кава від магазину 25 Кава Ростерс, чи щось інше. Йдемо, пройдемося, так? Да? Давай. Підзарядилися і йдемо. Чаєчки, скільки чаєчок. Ви мені написали... Товаришую з чаєчками, вони тобі покажуть, де рачки. По-перше, чаєчок вже не було, влітку не було зовсім. Тільки зараз вони почали з'являтися. А по-друге, я хотіла сьогодні взяти сачок. І я оце колебалася, брать, не брать. Все ж таки я його не взяла, і я їхала в електричці і думала, ну як так, ну чого ти не взяла сачок? Ну чого ти така лінива? Там же буде кльов. Боже, як добре, що я його не взяла. Настюня, ти йдеш? Ходімо. Трохи пізніше покупаємось. Пройдемось, подивимось обстановочку і покупаємось. А тут був шторм, бачите, як хвилі доходили. Вона ж розмита. Да, добре штарміла. Оце, напевно, коли в Одесі такий був сильний. Уявляєте, який тут був? А Флорида? Дивились ви, що там? Крокодили плавають. Боже, який жах. У нас кайфуліки зараз, да, Растя? Кайфуліки на мушлях? Молодець, кайфуліки, Растя кайфує. Ну, Растюше подобається і погода, і природа, так, Растя? Свіже повітря, випили кави, енергії забагато, і ми і риємо, і кайфуємо, і робимо все, подивіться. Не може заспокоїтися, вона така збуджена, їй все подобається. Нема спеки, та погода в самий раз для таких гуляк. Друзі, іду, думаю, жодної собаки нема. І думаю, ну що ж ти обманюєш, Наталя? Ти як та качка. От на качку бочку катиш, а сама... Ти ж бачила собаку. І що? Жодної? Бачила, одна була. А так в цілому більш нікого. Ні, он попереду теж рибалки. Бачите, хто,
хто тут тільки є, то це рибалки, більш нікого. Що вони ловлять? Серганчика? Друзі, а тут скільки удочок, ви бачите? Да, не то ми ловимо, не то. Якщо стільки удочок, напевно, щось клює. І сонечко виходить. Боже, качка, не збрехала. Може, дійсно зараз воно вже вийде та розгонить ці хмаринки. До речі, ми коли були в Санчійці, я теж іду, що з моря знімала, дивлюся, думаю, а що воно таке, знаєте, як мотузка якась, просто вона висить в небі, ну як в небі, над морем. От. А потім придивилася, а це удочка, знаєте де, з пагорба ловлять, от цього холма високого, стоїть там рибалка, зрозуміли ви, і оце він на цій лєскі, яка така невідима, він зав'язав мотузку, щоб її було видно. Ого, все узбережжя в удочках, оце да. Камбалу ловлять, я спитала. Ну, каже, щось не клює. Так що, що рачків нема, що камбала не клює. Так, а он той проход, да, я хотіла вийти на місточок, подивитися на озеро. І не туди зайшла. Так, друзі, ходімо подивимось, як виглядає озеро. Чуєте? Піска набрала в свої крокси вже. Не можу йти, треба... О, до речі, прочитала, знаєте, яку новину? Що крокси зробили крокси для собачок. І вони вийдуть в продаж десь чи в кінці місяця. Ось-ось, ще їх нема в продажі. Растя, ти повинна бути в тренді. 2000 гривень будуть коштувати на 4 лапи. Так що, збираємо гроші, Растюня. Будеш амбасадор собачих кроксів. Ну ось так, друзі, виглядає місточок, озеро, все, ходімо далі на морячко. А тут аж парить. Ух, там біля моря трошки вітерець воно обдуває, а тут тепло сьогодні, навіть не тепло, а парить, то дійсно буде дощ. Може він і сьогодні буде. Не даремно ці хмаринки. Сонечко. О Боже, не можу на це дивитися. Ходімо на море. А ось і люди. Не одна я по полю гуляла, не одної мені вітер попу дув. З собачками. А я тільки йду і думаю, ото класно, у кого великі собачки, зараз людей на узбережжі немає, ви можете з ними приїхати, відпустити, ну таких собачок, яких не можна відпускати. То тут, ну звісно, що під контролем, бо завжди можуть йти такі, як ми з Растею. Але все ж таки можна дати їм свободу. Друзі, у нас обід.
сонця так і немає. Я покупалась, тут це побачили. Водичка хороша, тепла, шторм не дуже великий, але все рівно я далеко не заходила. Я тут пострибала, баба сіяла горох і все. Нема нікого, ніхто не прийде на допомогу. Хоча коли такий сильний шторм чи течія тебе понесе, то хто до тебе прийде, якщо тут буде повен пляж людей. Це теж. Опа! Ти-тири-тири-тири. От гугусі. Котлетку, будь ласочка, трошечки. Будь ласочка, смачного, моя Растінька. Капусточка кольорова. Все як вчора. Нічого нового ми не готували. Вчора прийшли в ніч. Сьогодні рано встали і пішли теж ночі. Ну, рибалок багато. Ще тільки що чоловіки прийшли, неподалік нас стали. Ловлять рибу. Тільки рибалки залишилися в Кароліні. Тихо. Сонечко намагається вийти. Клас, море такого кольору, да? Там синє небо. Ой, клас. Друзі, знаєте, що я хотіла вам сказати? Що Растінька моя, вона така хазяйновита. От хтось повинен бути в сім'ї хазяїном, да, таким. Тому що я постійно щось загубила, щось втратила, порвала, не знаю, щось в мене таке. Постійно щось трапляється. Растя, вона дуже, ви пам'ятаєте ту кісточку, як вона тільки що її взяла, прикопала, забрала у тої собаки, прикопала, щоб нікому не дати. Все в сім'ю, все в сім'ю. Зараз я покупалася, свій мокрий купальник зняла і повісила на кущик. Подивіться на цю Растю. Вона пішла, не зі мною лежить на стілці, вона пішла під той кущ, щоб той купальник нікуди не дівся. От скажіть, він їй треба? Треба. Бо це все наше. Зрозуміли ви, яка вона хазяйновита? Боже, це не Растя, це в мене... Я люблю тебе, Растя. Друзі, ну цей колір моря. Клас, да? Дякую тобі, сонечко. Світи ясно. Як ото вірш ми читали. Світи ясно, щоб не погасло. Давай, давай. Ой, красота. Друзі, йдемо далі. Подивіться на це море, на це небо, на цю природу і погоду. Ну, це дійсно якесь диво, да? Ми начебто стали свідками якоїсь зустрічі зими з літом. От коли я тільки приїхала, така була погода і все. Ні, тепло було, да. Було тепло, але все так виглядало, начебто це зима, да? Все сіро. А зараз? Пройшло декілька годин, і подивіться. Клас, да? Дивує нас природа. Ми знов літо. Знов наш улюблений колір морічка. Людей тільки немає. Ну, ми, до речі, коли підходили до рибалок тих, от, я питала там чоловіка, я в нього питаю, а ви купалися? А він каже, я одесит, я в морі не купаюсь. Зрозуміли ви? Ось так. Відпочиваючи поїжджали, а місцеві вони одесити, вони в морі не купаються.
добре, що я взяла сьогодні, я все це продумала. Ну, якось я не продумала, не буду вже лукавить. Якась інтуїція, взяла ще один купальник. Так що я ще покупаюся, вже в такому літньому морі. Ой, кайфуліки, друзі, яка красота, слухайте. А тут ви бачите, який рибацький пост. Це є. Скамейка, якісь там. Всі снасті, а рибалки немає. Так люди залишають, десь неподалік живуть, виходять, дивляться на обстановку. Чужих немає. Та й свої не дуже ходять. Але все узбережжя в удочках. Оце да. Друзі, хотіла ще сказати стосовно завтрашнього дня. Завтра субота, схід сонця, ви пам'ятаєте, але Ігоря не буде, його немає вже сьогодні. Він вже сьогодні в Києві зустрічав схід сонця. Буде і завтра, і післязавтра. Качка каже, що завтра з самого ранку буде в Одесі дощ. Тому ми завтра зрештою не йдемо на схід сонця. Так що не чекайте. Як Андрій казав, читайте старі листи. То він так жартував. Каже, я йду на завдання, мене не буде. А я починаю панікувати. А він каже, щоб мене заспокоїти, починає жартувати. І каже, читай старі листи. Читай старі листи. Отак я і вам хочу сказати. Завтра не буде зранку нас. А ви дивіться старі відео. Ого, друзі, а тут як порозмивало. Оце да, оці камені поставили, щоб воно далі не розмивало, так? Ого, взагалі немає берега, подивіться, це ж все був пляж, пісок. Я, до речі, читала, що ну, раніше тут було, берег був ще ширше. І що затоплене, що навіть якісь будівлі затопило. Не знаю, чи правда, чи ні, бо це як якась легенда. Да, оце да. Ну люди живуть класно так жити, да? Вийшов з калітки і відразу в море. Моменто море, ага. Ні, ну розмила. Я в шоці. Це люди самі, як можуть, так укріплюють. Поклали ці шини. Ну це да. Ого, скільки рибалок. А де ж ми будемо купатися? Одні рибалки. Да, я в шокі, що так порозмивало. Його буде називатися блокада моря. Бачите, купатися нема де. Скрізь рибалки, рибалки, рибалки. Все. Вудочки, оде. Bye.
ми вже зібралися, будемо йти на автобус. Хотіла сказати, що коли ми тільки приїхали і побачили ці хмари, да, і було так все сіро, то я подумала, що все, це останній раз в цьому сезоні я сюди приїхала, людей нема, все сіро і взагалі, то аж трохи якось страшно. Але зараз, коли вийшло сонечко, це, мені навіть не хочеться звідси їхати. І ви бачите, що і люди тут є, ось на машині стоять, там далі є. Тут якось вихід до моря, і он засмагають, я не знаю, видно вам чи ні. Ну тут більш-менш оживлена така, а може із-за того, що вийшло сонечко. І там, де ми заходили, там теж зараз повиходили люди. Тож було дійсно, на яке море йти, коли все в хмарах. А зараз сонечко вийшло, та люди виходять. Так що я думаю, що ми приїдемо сюди ще. Ходімо, зараз ще там будемо йти, я познімаю. Може ще одне озеро, тут ж були лебеді, може зараз їх побачимо. До речі, сьогодні в Аркадії лебеді, на нашому улюбленому пляжі, там де я з пірса стрибаю. А ми в Кароліні, не бачимо їх, ну може нас почекають. Ми приїдемо на вихідні, да, Растя? Все, ходімо. Пока, наше моречко, зустрінемось. Боже, яке воно красиве. І спокусливе таке, таке спокусливе. От просто дивлюсь на нього і вау, як я тебе люблю. Все, пока, ходімо. Я оце не можу зрозуміти. Стоять удочки, а рибалок немає. Ну, риба клюне. А хто ж її витягує? Чи вона там буде на тому гачку, поки не прийде рибалка? Годину, дві, три, півдня. Не можу зрозуміти. Так ви бачите, що рибалок майже ніде нема. Що це за риболовля така? Треба ж відразу витягувати. Вона ж зійде, та риба. Втече. Не знаю. О, гусик, пішли. Пансіонат, все зачинено. Ставні закриті. Чи жалюзі? Ось так. Осінь. Взагалі така тиша. Хочеться крикнути. Люда, ти де? Нема жодної люди, ви бачите? Ламінго теж все закрите. Та тут, ну, пансіонати зрозуміло, що вони закриті. Ну, а люди? Де? Де люди? У мене подруга в Швейцарії зараз, і вона мені вислала фотографію, гори, отак сфоткала квітка, і позаду неї гори. Ну так красивий такий пейзаж, ще озеро, дуже красиво. І я її теж отак сфоткаю. Квітка, позаду озеро, а позаду море, без гір, просто море. Теж її подразнило. У нас в Кароліні не гірше, ніж в Швейцарії, ага. Це показую вам таку красу. Дуже красиво виглядає це озеро. Дійсно, що не гірше, ніж в Швейцарії. Чого тут у Швейцарії їхати, коли ось, будь ласочка, все поруч. Ще вон квіти, які красиві. Це так. Да.